Всім привіт! Сьогодні у нас маленька розпаковочка посилочки з НБУ. Ось такий величезний пакет, і в ньому лише один лот. Це у нас рол обігових пам'ятних монет ППО «Надійний щит України». В ролі 25 монет, кольорове зображення ППО «Петріот». На реверсі монети пускова установка «Петріот» на тлі стилізованого зображення радару, що виявляє ціль. Вгорі напівколом напис «ППО – надійний щит України». В ролі у нас з обох сторін реверс. Ну, в принципі, аверс у монети звичайний, як у всіх монет номіналом 10 гривень. Вгорі малий державний герб України, під яким напис «Україна». По центру напис номіналу 10 гривень і внизу рік карбування – 2023. Цей рол такий самий, як і попередній, з монетами сили підтримки ЗСУ. А ось перший рол обігових пам'ятних монет – сили територіальної оборони. Сили ППО – це вже третя пам'ятна обігова монета, номіналом 10 гривень. Тираж монети – 10 мільйонів штук, з них півмільйона випущені в ролах, тобто 20 тисяч ролів, інші поступово будуть вводитись в обіг. Сподіваюсь, нарешті отримаю колись собі такі 10 гривень. Напишіть в коментарях, чи вам попадались ці монети або попередні. До речі, в плані випуску монет НБУ на цей рік заплановано ще дві пам'ятні обігові монети. Якщо плани не зміняться, то нас чекають у листопаді монета 10 гривень «Антонівський міст» і в грудні 10 гривень «Командування об'єднаних сил ЗСУ». Будемо чекати на вихід нових монет. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.